Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Новий рік навіяв спогади про новорічне привітання Кучми з власним внуком. Одразу постало питання, а де зараз Роман Пінчук та чим він займається. Відомо, що Роман Пінчук – син підприємиці, меценатки Олени Пінчук та її першого чоловіка, колишнього голови «Чорноморнафтогаз» і екс-нардепа Ігора Франчука. Також він пасинок мільярдера, одного з найбагатших людей нашої країни – Віктора Пінчука. А головне – улюблений онук другого президента України Леоніда Кучми. Наразі Роману 32 роки і життя у нього як в шоколаді. Та тільки є одне питання. Якщо він улюбленець дідуся і українець, тоді чому він не захищає свою батьківщину? Натомість його дружина зараз в США. Якщо покладатись на інформацію соцмереж дружини онука Кучми, вона зараз проживає у Пало-Алто, штат Каліфорнія, США. Натомість місце перебування Романа достеменно невідоме. Він може бути як в Америці, так і в Україні – Києві, де має власний бізнес. Та сам він приховує своє місце знаходження, адже якби він пішов на фронт разом з нашими захисниками, українці не тільки любили б його за новорічне привітання з дідусем, а й пишались тим, що така людина не побоялась та пішла боротись за перемогу власної країни. Та Роман Пінчук вирішив, що краще просто приховати, де він, та спокійно жити. Та ймовірніше, він наразі знаходиться разом зі своєю дружиною в США. Проте його бізнес працює в Україні. Так, під час воєнного стану він зник з радарів. Скоріш за все, живе в іншій країні та заробляє гроші на українцях. В той час, як його дідусь Леонід Кучма проживає в Україні та бореться за висвітлення правди. Схоже, що внук пішов не в діда. Адже так випаруватись з інформаційного простору без сліду треба ще вміти. Як відомо, наразі Інтерпайп, а також медіахолдинг Starlight Media, ICTV, СТБ, новий канал та газова компанія Geo Alliance, які належать родині Пінчуків, перебувають під контролем бізнес-групи East One. Серед членів правління групи вказується і Роман. Він приступив до роботи в East One у 2016 році. Можна припустити, що саме тоді він вирішив змінити своє прізвище з Франчук, яке було йому дане від батька, на Пінчук, узяти від відчима. Тому виникає питань багато, та, на жаль, відповідей на них немає. Та якщо місце знаходження внука все ж таки знайдуть, то його настигне гнів та нерозуміння з боку українців. І це логічно, адже згідно з публічною інформацією, він навіть не робить нічого задля допомоги в досягненні перемоги нашої країни. Втім, в США допомагав відновлювати після урагану. Я хотів допомогти і від компанії, і від сім'ї, цитує його американське видання у статті «Спадкоємець мільярдера очолив команду з України з очищення від урагану Харві». Цікаво, чому ж про допомогу тоді американцям він розповідав охоче, а з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Минуло вже майже 2 роки, і подібних заяв від онука Кучми не витягнеш. Чи то він прикривається самим екс-президентом, який зараз досить активно коментує поточні події в Україні. Але цього ж очевидно недостатньо. Тим паче, що якби Роман опинився не деінде, а на фронті, чи бодай був активним волонтером, це б однозначно допомогло країні більше. Так чи інакше, факт залишається фактом. Зараз Пінчук-молодший, очевидно, здав позиції, а одного покровительства ні батьками, ні дідусем йому вже не буде достатньо. Краще б подібні особистості не проживали своє життя і ховались від зайвої уваги, а допомагали країні, тим паче, що ресурси на це у Романа достатньо. Великі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.